Конституції та законів України, втілювати їх у життя, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави. Я маю велику честь привітати вас із, мабуть, одним із найважливіших кроків у вашому житті – складанням присяги на вірність українському народові. Ви обрали свій життєвий шлях у служінні людям, захист їхніх прав та свобод. Ви є уособленням законності та безпеки на вулицях нашого міста та області. У вас кожен громадянин бачить обличчя держави. На вірність українському народу присягнуло 24 хлопці та 3 дівчини. Серед них Яна Давиденко. Її прийшли підтримати рідні. Дуже емоційно було, дуже щасливі і все сподобалось. Всім вдячні. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. 23-річний Юрій Скляр склав присягу і відтепер працюватиме офіцером поліції. Вчив там закон України про національну поліцію, Конституцію України. Займався фізичною підготовкою, щоб здати. Вивчав закони, кодекси. Там, служити українському народу, закону, захищати права людей, які були порушені, зробити наше суспільство кращим трішки. Більше він був по футболу, ми думали, він і далі піде по футболу. Ну так, судьба повернулася іначе. Здоров'я їм, успіхів, щоб все було в них добре, не без всяких негараздів, як то кажуть. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.